з вами «Сфера інтересів» у студії Наталія Федорова. Вітаю! Сьогодні поговоримо про наше місто і те, як місцева влада реагує на проблеми, які турбують запоріжців. Попри пильну увагу ЗМІ до війни в Україні, репортажів про те, як живуть люди на окупованих Росією з лютого українських територіях, та й тих, де точаться бої, небагато. Перед тим, як поговорити про проблеми запоріжців, давайте подивимося, як зараз живуть жителі на Бахмутському напрямку, як виглядає їх життя. Маємо змогу вам показати, дякуючи нашим колегам з «Української правди», які змогли на початку грудня туди дістатися. Іди сюди, іди до мами. Мамі, іди. Вона не маленька киска. Забираємо дрова. Як осколки. Збираємо дрова, як осколки летіли, позрубали у гілки ці. Ми їх збираємо і опалюємо, якось так. Нічого страшного. Вода замерзає, та ми сильні. У холоді плюс +2, да, Дім? Ну нічого, все витримаємо. Ми сильні. Приходимо сюди на роботу і тут вода замерзла. Приходимо сюди на роботу і тут вода замерзла. Гріємося. І сахара по одному? Один-два. Ой, руки замерзли. Всім хорошого. Дякую. Це буде Україна. Слава Україні. Як ваші справи? Ой, справи, дітка, не спрашують. Діло плохіє. Не хочу я їхати нікуди. Я тут родилась, я хочу тут і остатися. Навіть умирати буду тут, якщо що. Так що, не хочу. А що ви робите? Каштани збираю, коз держу. Вони їдять коз? А французи їдять самі, а у нас тільки кози. Дякую за увагу. Взяли якусь гуманітарну допомогу? Та мені дали, а тут я зайняла. А зараз свічок треба піти купити. То не даремо виїхали в центр, так? Та не знаю, чи даром, чи не даром. Там відказали, каже, нема. А тут не знаю ще. А тут ви чергу зайняли, так? Ну так, да, чергу я зайняла, а це тепер свічок треба. Там трошки копеечки є, бо печку розтопити то треба.
що приготують покушати. Ой. Фу, господи. Там у нас на поселку спрашивала спички. Они только, они отдельно не раздают спички, а упаковку надо брать. А мне на упаковку 15 гривен, где я их возьму? Тут копейки есть там какие-то. Может, их на коробку спичек будет. Тетяна Анатольевна, драч. Я живу на м'яской меді. Мені тільки 25 років. В мене тато, мати є і все. І братик, і сестричка, родичів багато є. Шпоки. Що дають? Переправи усі у нас зруйновані. Люди є в нас пенсіонери, є просто літні. Дійти в місто просто нереально. Йдуть по коліна в багні. І через кладку там місток такий хлипкий дуже. Сіра зона. До нас вже ні швидка допомога, ніхто не приїжджає. Хліб також в нас не привозять. Виживає хто як може. Розбитий міст. Росіяни підірвали його в кінці вересня. За ним знаходиться район, який місцеві називають Бахмутівка. І за Бахмутівкою точаться бої. Як ви тут живете на Забахмутці? Та краще від усіх, ніхто не заздрить. Ходите в центр за гуманітаркою? Ні. Не ходите? Страшно. А сюди не привозять. Ну, так обходимо. Так, що ти? Ну, давай, сосинка. Сосинка. Живемо, квіточки. А що готуєте сьогодні? Хто що? Здравствуйте. Доброго дня. Що вийшла готові, я говорю? Я вийшла подогріти суп і чай. Ну.
А в Запоріжжі вирують інші тривоги і проблеми. Прямо скажемо, контакту з місцевою владою жителі не мають. Навіть сесії проходять в закритому режимі. І про рішення депутатського корпусу ми дізнаємося постфактум. Незрозумілі ні плани, ні кошториси, ні пріоритети. На жаль. Тому сьогодні зустрічаємося з запорізьким активістом та й просто чудовою людиною. З задоволенням представляю вам нашого гостя. Це Микола Ралик, громадський активіст і людина, яка постійно і цілеспрямовано займається екологічними правами запоріжців. Так, пане Микола, скажіть, взагалі екологічні права, на що ми маємо право і що в цьому сенсі порушується в Запоріжжі? В нас в Україні є Конституція, і стаття 50 цієї Конституції гарантує безпечне для здоров'я довкілля. Оце є основний документ, згідно якого ми маємо жити. Все решту, всі закони, вони підчиняються цьому документу. Получається, що є такий закон, і якщо брати стосовно Запоріжжя, в нас Запоріжжя дуже сильно турбує запахи в повітря, турбує погана якість повітря, тому в нас тут працює вже далі закони понижче. Тобто є Конституція, головний закон, а є закони. Закон, наприклад, про охорону атмосферного повітря. В цьому законі є стаття 11, яка каже, що якщо виявилось так, що от ви на якійсь території є перевищення нормативів екологічної безпеки або перевищення фонових концентрацій, то необхідно приймати рішення про поетапне зниження викидів. Це рішення має прийматися в складі природоохоронної програми. І це рішення, воно має прийматися, вірніше, виконатися в якийсь певний термін. Тобто, от, наприклад, на сьогоднішній день ця цифра 7 років звучить, так? Але ми вже 30 років ніяк не виконуємо, навіть не приходимо до того, щоб рішення таке прийняти. От це є пряме порушення прав громадян. Але дивіться, щоб зрозуміло, прийняти рішення про поетапне зниження викидів – це можна. Але ж кожного разу, особливо у цей рік, коли все місто волає, там потерпаємо від запаху йоду, резини, да, там ще щось, якісь дуже странні викиди, а влада говорить, ми не знаємо, хто це. Будемо шукати, але хто це забруднює, це невідомо. То кому знижувати ці викиди? В даному випадку влада говорить, що вона є некомпетентною, що ті посадовці, які сидять на своїх місцях, вони не здатні виконати Конституцію. Якщо посадовець розказує, що він не здатен виконати Конституцію, значить він повинен звільнити місце для того, хто здатен. Все? Угу. Тобто така норма прямої дії, так? І все це відмовки, що кожного вечора мікрорайони потерпають від цього жахіття. Ну, насправді, ми не бачили навіть ніяких спроб. От беремо, ми не фахівці з вами, ми прості люди. Якщо зараз отут буде смердіти запахом йоду, то ми перш за все спробуємо знати, а звідки цей... Звідки дує той вітер, там от сквозняк іде, да? Значить звідти, і ми вже знаємо приблизно, де саме є то місце, звідки поширюється цей запах. В нас колись були дослідження про те, звідки кожного дня там, де люди скаржаться, звідки саме оцей вітер приносив цей запах. Тому що якщо б люди ж скаржилися ціле літо, це означає, що Теж. І зараз теж. Тобто бери просто кожну скаргу, зразу виясняй. Ти живеш тут, вітер звідси. Ти живеш тут, вітер звідси. Ти живеш тут, вітер звідси. Все, точка є. І на цій точці є там 1, 2, 3, 5, 10 підприємств, які можна досить швидко перевірити, що за сировину вони використовують, які процеси вони використовують. І досить швидко ми зможемо вияснити, звідки цей запах. Але це посилання, що військовий стан, і тому не можна робити перевірки, ми нічого не можемо зробити, це як? Ну, по-перше, це не можна заходити на підприємство. Угу. Але вияснити, звідки це все йде, ми спокійно можемо. І коли ми вже будемо мати перелік, перелік підприємств, звідки це все йде, то ми можемо навіть
навіть не заходячи на підприємство, чисто по документам ми можемо побачити, що, де. Тому що люди ж, коли забруднюють, ну, перш ніж забруднювати атмосферу, вони дають якісь документи для того, щоб показати всі свої процеси, які в них забруднені, які виходять і так далі. Аналітики це все можуть прорахувати. І ніякий воєнний стан, він не дозволяє нищити здоров'я запоріжців. Тому що, якщо тут десь щось хтось порушує, то я думаю, що будь-який воєнний стан відійде, якісь обмеження відійдуть на другу сторону і будуть людей зберігати. Тому що яка різниця, від чого я загину? Від ракети чи помаленько в муках від того якихось шкідливих? А от дивіться, ви у Фейсбуці навели приклад Кривого Рогу, так, по моніторингу. Розкажіть про це. То не я. То наша Тетяна Єрмохіна наводила, вона про це більше знає. Так? Я на сьогоднішній день не схильний дивитися на моніторинг, тому що я вважаю, що екомоніторинг на сьогоднішній день він може лише підняти людей на бунт. Але він не вирішує питання. Тому що спочатку має прийнятися рішення про поетапне зниження вихідів, і після того, як рішення прийнято, тоді вже починаємо екомоніторинг працювати для того, щоб виясняти, де які помилки йдуть в виконанні цього рішення. А якщо рішення не прийнято, то, будь ласка, в нас з'явилося в місті за 12 мільйонів еколабораторія. І що вона зробила? А вона нічого не зробила. Вона лише підняла людей на бунт. Люди, коли побачили, чим вони дихають насправді, вони зібралися в один прекрасний день на екомітинг і написали резолюцію, що, будь ласка, прийміть рішення про поетапне зниження викидів, тому що це на сьогоднішній день більш-менш такий нормальний законом прописаний шлях покращення довкілля. Але сама еколабораторія, вона нічого не зробила. Вона тільки замірює. Тобто екомоніторинг питання не вирішує. Він вирішує лише в комплексі, коли є рішення. І для того, щоб це виконати рішення, потрібно контролювати. От тут екомоніторинг потрібен. От скажіть, все ж таки перший крок вже був зроблений, так? Взагалі-то в нас от перший крок був зроблений в 2017 році, коли створилася екокоаліція, коли вже дивимося, діватися нема куди, треба щось робити. І туди об'єдналися всякі екоактивісти, об'єдналися фахівці. На першому етапі були і політики, потім політики відійшли, тому що все-таки це має екологічний рух, має бути якось так, щоб всі мають бути, да, а не лише якісь політичні сили. Да? І після цього в нас почалися пошуки в цій екокоаліції, яким шляхом йти, і знайшли, що єдиний шлях громадськості – це привертати увагу до проблеми, щоб всі кругом тільки про неї говорили. В кінці-кінці вийшли на те, що в 2020 році громадяни почали писати, що одне з найбільш важливих для них питань – це питання екології, що питання повітря. І в цей же час, в 2020 році, екокоаліція знайшла оцю статтю 11, яку вже 30 років, там десь 20 років була. І ми тоді от звернули увагу, що, в принципі, вона то вирішує це питання. І коли ми зосередили всі от громадські рухи навколо цієї статті 11, щоб не просто казати там сміття там, чи повітря, чи давайте нам чистий воздух, а ми чітко вже знаємо, що нам треба, не просто чистий воздух, а рішення приймаємо. І це рішення має привести до чистого воздуху. І коли почали зі всіх сторін тиснути, почали тиснути на Міндовкілля, почали тиснути на депутатів Верховної Ради, в результаті один з депутатів Верховної Ради, от я так думаю, що в результаті цього, тому що ні до, ні після не було такої ситуації, один з депутатів Верховної Ради подав зміни до статті 11 закону про охорону атмосферного повітря, і ці зміни, вони розблокували прийняття рішення, тому що там були проблеми, через які рішення не могли прийняти. Так, я не буду зупинятися на чисто там юридичній стороні, але були такі проблеми. І от зараз все змінили, але і після того, як вони змінили, ніхто нічого не робив, до тих пір, поки громада Запоріжжя не почала активно скаржитися за два місяці у нас 1200 скарг було. Максимум, це раніше було за два місяці десь 200 скарг. А від людей, так? Да, тут 1200 скарг. Люди зібрали під петицію 25 тисяч голосів до президента, що досить нас труїти, давайте щось приймати. І оце все, цей масовий рух громади, він призвів до того, що виникла політична воля, пішла команда звідти сюди, а ну-ка давайте
Люди вимагають, щось робіть. І тоді цей закон розблокувався. Запорізька обласна адміністрація створила робочу групу. Ця робоча група напрацювала, які мають бути, яке має бути зниження, і в який термін має це зниження пройти 7 років. І зараз вони на узгодження дали в облпродспоживслужбу. Це зараз піде до мерії. І тепер мерія, вона теж створила вже робочу групу, мерія на цій робочій групі буде готувати природоохоронну програму, яка має за 7 років в місті Запоріжжя привести в порядок повітря, що повітря має стати. А чи не кажете, не здається вам, що все це поглине от під купою документів бюрократичних, оцих от ланцюжків, якихось таких? Я річ в тім, що працюю вже давно, да, я пам'ятаю, що в 2000-ні роки, коли була програма про зниження викидів, про моніторинг великих заводів, про встановлення очисних споруд і так далі. Ці програми були велетенські, написані, на сесіях про них говорили. Але відповідальності ну, жодної. От стоїть абразивний завод, він просто труїть, він труїть страшними викидами населення міста. І що? І нічого. Ну, абразивний завод труїть певними речовинами. Зараз на частину речовин, якими труїть абразивний завод, поставили табу. Тобто вони мають там в скількись разів там, чи в скількись процентів знизити ці викиди. Далі починає спрацьовувати система, що ті речовини, які зараз дали їм знизувати, я просто документів перед собою не маю по абразивному, тому я не можу вам нічого зараз сказати, по яких документах, ой, по яких речовинах, але, от, наприклад, от вони, допустимо, пил викидають, так? І як тільки вони змушені будуть внести якісь зміни, щоб цього пилу стало менше, так, це якась гіпотетично, я не знаю точно, яка речовина там, але знаю, що по абразивному є. Якась тільки, така, що з неї зуби випадають. Як тільки зменшується одна речовина, то вона за собою тягне і всі інші, тому що це ж процес. От ця, наприклад, речовина, яку їм поставили вимогу знизити, вона ж за собою тягне так, і інші. А якщо їм плювати, їм краще штраф заплатити і зекономити на електроенергії? Бо колись пан Береза приказав, от мені працівники говорили, зовсім відключити очисні споруди. Тобто вони працюють без очисних споруд. Тоді повертаємося на 5 хвилин раніше, що ми спілкувалися. Ми бачили з вами, що в нас є документ, закон прийняли, який розблоковує прийняття рішення. І ніхто цього закону все рівно не виконував в Запоріжжі. До тих пір, поки громада не піднялася і не сказала, що ну-ну-ну, а-та-та. І це ж наступний крок, коли громада піднімається, він може бути досить такий поганий. Ну, тобто, єдиний тиск – це тиск загалом. Звичайно. І як ми тільки зараз побачимо, що рішення прийнято і заспокоїмося, все, це все піде під сукно, навіть якщо буде саме прекрасне рішення прийнято, якщо громада тільки заспокоїлась, все, нічого не буде. Тобто, для цього потрібно, щоб громада постійно тиснула на владу, для того, щоб вона довела до логічного кінця ту програму, яку вони прийняли. Навіть якщо вони приймуть програму бракованою, то громада має своєчасно відслідкувати, що вона не працює, ця програма, і підняти питання, щоб в неї вносилися зміни, ті, які все-таки приведуть до того результату, який запланував їм, який запланувала їм обласна адміністрація. З одного боку, це правильно, а з іншого боку, це ну просто жахіття. У нас є куча екологічних інспекцій, екологічних комісій, у нас є люди фахові, які повинні цим займатися, і без тиску вони це не роблять. Ну, давайте подивимося, без якого тиску. В нас, дивіться, в нас є влада. Так? Влада вже показала себе, що яку б ми владу не приймали, яких би ми самих класних депутатів туди не запускали, так? Ми обрали цих депутатів, все класно, всі довольні, проходить там якийсь час, і ми бачимо, що все, нічого не працює, що ці депутати чомусь стали голосувати не так, як ми хочемо. Так? І коли спілкуєшся безпосередньо з цими депутатами, то бачиш, що вони якісь такі навчені стали. Вони десь бояться слово розказати, тому що там є своя система, як цих депутатів заставити працювати по тих правилах, яких потрібно тим, хто цю систему формує. І єдине, хто кого не можна заставити по цих правилах працювати, це громадське суспільство. Так от, коли цей депутат сидить і коли він бачить, що
там, я не знаю, зібралося там 700 тисяч постів, там, вірніше, 700 тисяч десь якихось там підписів, чи поширень, чи ще щось. Коли громада вся бурлить і каже, що маєте таке, таке рішення прийматись, то ці всі депутати, вони кажуть, о, нас громада підтримує, ми теж так вважаємо, що так треба, і ми змушені робити так, як громада. Якщо громада мовчить, то ці депутати прогресивні, вони будуть теж мовчати, тому що на кожного депутата є якісь свої методи впливу, які я не знаю, але я бачу результати. Я бачу результати, що нема. Да. Ви ще в нас займаєтеся амброзією, да? Це жахливою рослиною. То от прокоментуйте успіхи в цьому сенсі. І ще один нюанс, отой з покосом трави на грудень місяць. Що то було таке? Ну, давайте зробимо так. Амброзія – це проблема, яка не цього року, вона десятиліттями людей вбиває, але ніхто нею серйозно не займався. До тих пір, поки громада не підняла це питання і не почала кругом на всіх соціальних мережах писати, що в кінці кінців це вже не дістало, це вже погано, і люди починають задумуватися, що хто там винуватий в цьому ділі, а винувата то влада. І влада, ага, бачить, люди вимагають, значить, треба щось тут робити. І формують програму. Коли формували програму, я вже не буду там сильно в історію там вдаватися, як це все ділося, але ізначально програма була так, як і всі програми пишуться, щоб туди гроші то якісь списати і все. Але на етапі створення цієї програми підключилося комісія по екології, яку тоді Басов очолював. І там, ну, я не бачив ні одного з того депутатського складу, там скільки так було тих депутатів входило в ту комісію, ні одного я не бачив того, який би хотів заблокувати виконання чи формування цієї програми. І тоді всі разом підключилися, і громадськість, і депутати, і в результаті створили програму ту, яка дійсно вона щось може. Хоча вона з недоліками, все. Але коли ця програма почала працювати, знову ж спочатку не дуже то її хотіли там нормально виконувати, але громадськість постійно, кожен рух під мікроскопом показувала зразу на все місто, що воно твориться, хто конкретно, як працює, хто недопрацьовує, де якісь буксування йдуть. І в результаті вони змушені були під цим щось робити, і таке поробили досить непогано. В нас дуже багато парків були повністю зарослі з амброзією, зараз теж там амброзія є багатьох, але разів 10, напевно, менше. Це людям можна зараз безпечно ходити в цих парках гуляти. По багатьох місцях там навели порядку, так? Але є недоліки, з якими зараз треба, війна, звісно, трошки заважає, да? Треба наступний етап робити. Зараз вже є проєкт програми, який має всі ці недоліки, які є, має виправити, і маємо наступний крок зробити, щоб ще краще пішло. Але поки що цей проєкт програми, напевно, через війну притормозили, депутати його не підтримали, просто так. Так, а що з покосом трави? З покосом трави, тут вийшло так, що вирішили косити у грудні траву, не в грудні, а десь вже після того, як почалися заморозки. І я настільки зрозумів, що там вийшло так, що було грошей не дали на покоси своєчасно, а взагалі-то гроші виділені. І їх же ж треба освоїти, тому що в нас на сьогоднішній день є проблема, з якою громада має боротися. Це проблема, коли гроші не використовують для того, щоб дійсно проблему вирішити, а гроші освоюють. Це було придумали завжди. Да, і це якраз є проблема. Краще ці гроші, раз ми не встигаємо, ми їх залишимо їх на наступний рік. Ні, ми маємо освоїти їх зараз, тому що цей рік має все пройти. І в результаті люди не дивляться, що вже морози, що вже не треба. Давай, а вдруг прокатять. І тут не прокатило, тому що громада піднімається і питається, а що ж таке? Чому? А от щодо спилу дерев. Скажіть, по місту, і я це бачу дуже часто, пиляють здорові дерева. Якщо тополі, то виникає питання, що може так і треба, бо тополі є алергеном, так? Але яким чином у нас йде спил, навіщо пиляють, разом стоять сухі, сухостої?
Чи ви свого до цього увагу не привертали? Свого часу в нас Панасенко вів, Павло Панасенко вів таку боротьбу з цим спилом. І одного разу він мене запросив, щоб я йому допоміг от, проінспектувати цей дубовий гай. Ми пішли, подивилися, як вони там, що вони там пиляють. І побачили такі речі з ним на той час. Це вибірково просто було. Коли дерево спиляють, а воно всередині, воно зверху таке класне, ніяких проблем, а всередині воно гниле. Трухляле. Да. І виходить, що, напевно, фахівці, вони бачать, як, що там робиться, і вони своєчасно якісь приймають рішення, що треба це дерево спиляти. Да? Але на сьогоднішній день немає ніякого контролю з боку громади за цим процесом. Це означає, що в тому випадку, коли ми прийшли, нам могли показати, що дійсно там дерева потребували спилення, а в інших випадках потрібно дерево, давайте забираємо його, давайте спиляємо. Да? Або мені потрібно тут машину поставити, давайте спиляємо, щоб я тут машину поставив. Да? Немає контролю громади за цим процесом. Я от тільки сьогодні прочитала, що за місяць, здається, по грудень, з листопада по грудень, в Україні висаджено 17 мільйонів дерев у рамках президентської програми, то, що він колись пообіцяв. А взагалі в цьому році 246, щось таке, мільйонів дерев висадили. От в Запоріжжі видно, як пиляють. А от щоб саджали, не досить видно. Я одного разу робив запит, скільки дерев спиляли за якісь там за 5 років, і скільки дерев за 5 років посадили. І скільки з них прижилося. Так от я отримав цифру, що в принципі посадили набагато більше, ніж спиляли. Якщо ставити питання, треба далі слідкувати, а де посадили? Що якщо зрізали дерева в центрі міста, а посадили десь на околиці, це не зовсім правильно. Тобто там, де знищили дерева, вони там десь і мають відновлюватися в цьому ж районі. Да? Цього немає. Далі є інформація про те, що дуже велика частина дерев не прижилася. Причому у відповідь, коли я отримав, виявляється, що далеко не у всіх випадках контролюють, а скільки ж прижилося. І тому, якщо в мене немає контролю, скільки прижилося, а статистика з інших місць, де висаджували, показує, що там дуже великий процент не приживається в наших умовах спеки, якщо його не полити, то воно загине дерево. От, наприклад, у нас величезні кошти були потрачені на висадку дерев в Вознесеновському парку кілька років назад, і майже всі ці дерева засохли, тому що хтось там своєчасно не полив. Тому в нас на сьогоднішній день відсутня така об'єктивна, коректна інформація, от ця рівновага, скільки спиляли і скільки посадили. Тобто немає такої, то, що я пробував вияснити, неможливо її отримати. От закінчуючи, я так розумію, у нас проблеми саме з інформуванням, з моніторингом, з інформацією, з переліком тих, хто нас травить. Ні. Так? Проблема не в цьому. Проблема у відсутності системи з боку громадськості в її контролі. От, наприклад, беремо зараз та же трава. Почали писати, от там траву косять там, зимою. Да? Вірніш, навіть не зимою, просто осінню косять, і це, значить, вроді би нелогічно. Ну, тендер був на грудень, це теж. Ні. Тендер був, він в листопаді мав закінчитися все, так? Але ніхто не звертає уваги на те, що треба ж дивитися законодавче обґрунтування. Можливо, її мають косити. А коли дивишся в законодавче обґрунтування, виявляється, тут пряме порушення закону. І саме це, то, що ми опублікували, що є пряме порушення закону, саме це сприяло тому, що змушені були припинити тендер на основі того, що в тендері є порушення закону. Але підемо далі. Значить, хтось ці ж документи писав. Ми ж не можемо, громадськість, вона не є якась така, щоб ми ж не поліцаї чи не прокуратура. Значить, раз є недолік, значить, виходить, треба тих, хто цей недолік допустив,
ну, десь по попці дати, десь вигнати з місця, можливо. Ну, відповідальність так повинна, да, бути. І от на сьогоднішній день нам тільки повідомили громадськості, що от ми відмінили, вибачайте, ви відмінили, а 11,5 мільйонів ви збиралися отак викинути, це ж хтось халатність допустив, а де його покарання за це діло. І зараз ми написали туди листа до мерії для того, щоб дали відповідь, як покарали, щоб розібратися, хто винен в цьому ділі. Да? Відповіді ще немає до сих пір, але якщо 30-го числа приходить вже кінечний термін, якщо 30-го числа не буде, проігнорують нас воєнний час і так далі, то тут включається інша система, є статут громади. В статуті громади передбачено, що громада може зібрати 200 підписів, і тоді мерія зобов'язана провести громадські слухання. Ці громадські слухання можуть провестися навіть онлайн, кожен вдома з комп'ютера сидить і приймає участь. І коли ці громадські слухання на цю тему закупок будуть проведені, то це, виходить, все місто бачить, що там твориться, тому що вони не можуть відмовитися, і вони не можуть по-своєму керувати цими громадськими слуханнями, тому що по статуту керують саме представники громади, які організували ці громадські слухання. Да. І виходить, що тут прийдеться відповісти, навіть якщо нікого там не посадять, чи там не покарають за це діло, але все місто про це знає, і це вже будуть офіційні документи. І ці документи будуть дивитися прокуратура і інші, які розуміють, що якщо вони не прореагують, буде відповідальність і в них. І оце треба кожен випадок, коли громада взялася там щось контролювати, вона має довести до кінця, коли людей, які створили проблему, їх покарали. І от якщо ця система буде діяти, тоді кожен перш ніж написати, що я хочу дрова купити на 40% дорожче, ніж вони продаються на ринку, він буде думати, що завтра прийде відповідальність, якщо хтось з громадських активістів доведе це діло до кінця. От проблема в тому, що ми не звикли доводити до кінця. В нас практично немає от таких фактів, щоб ми довели до кінця якісь справи. Пишаюся тим, що в нашому місті є такі люди, як ви. Да. Дякую вам. Єднаємося, да, будемо допомагати і чекаємо перемоги. Слава Україні! Героям слава! Тримаємося. Всі ці негаразди – ніщо в порівнянні з тими іспитами, які долають наші мужні воїни, чоловіки і жінки, які захищають нас від ворога. Тому, як казала жіночка з Бахмуту, ми сильні, ми все витримаємо. Зустрінемось за тиждень. Хай Господь береже вас, ваші родини та нашу Україну.